Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». 25 березня президент Зеленський був присутній в приміщенні СБУ на вулиці Володимирській в Києві на урочистому засіданні. Він вручав там нагороди. В цей час Росія нанесла удар двома гіперзвуковими ракетами 3М-22 «Циркон» по цій будівлі. Київ прикриває «Патріот». ПАК-3, модифікація остання, він має протиракетну функцію, обчислив траєкторії, ці дві ракети були збиті. Відмічено, що точність польоту ракет дуже невелика, одна впала в Деснянському районі, там знищила художню школу Бойчука, і друга впала на поле біля Вишневого, люди не постраждали. Прошу вас всіх підписуватись, підтримувати нас. Всі посилання є під відео. Це нам дуже потрібно. Отже, вже вдруге Росія нанесла удар ракетами «Циркон» по Києву. Перший раз 7 лютого 2024 року з Криму була запущена ракета «Циркон» по низькій траєкторії. Тобто ближче до Києва вона знизилась на невелику висоту і йшла в щільних шарах атмосфери. Петріот її побачив, обчислив траєкторію, швидкість у неї була дозвукова. Зверніть увагу, гіперзвукова ракета не може летіти в щільних шарах атмосфери. Двигун не тягне. І замість швидкості 8-9 швидкостей Маха, як написано в тих завданні, ракета летіла на швидкості десь не більше 900 км на годину. Збили її по низькій траєкторії, і 25 березня збили ще дві ракети «Циркон», які летіли вже по високій траєкторії. По високій траєкторії. Наші воїни ПВО – це просто герої, молодці. «Петріот» він не створювався для боротьби з гіперзвуковими ракетами. Але в руках майстрів, в руках наших воїнів-майстрів, він зробив те, для чого і не предназначений. Він прекрасно збиває балістичні і гіперзвукові різного роду ракети. Треба сказати, що при польоті з високою траєкторією швидкість «Циркона» була десь більше 3,5 швидкостей звуку. Але цього цілком достатньо, «Патріот» все збив. Шановні, відмінна реклама для «Патріот» ПАК-3. В США фірма-розробник каже, що в неї стоїть черга на 15 років вперед. Країни хочуть купити цей протиракетний комплекс. Тут є ще один момент. Росіяни 20 років залякують весь світ тим, що в них є. Іскандери, кинжали, циркони. Це гіперзвукова зброя, її неможливо збити. Всім буде один постріл, всі помруть. І де це можна перевірити? Перевірити це можна було тільки на полі бою. І ось коли Росія почала стріляти кинжалами по Україні, то Patriot PAC-3 прекрасно збиває. Ми знищуємо прекрасно ці кинжали. Кинжал – це така ракета. Власне кажучи, це «Іскандер», тільки його запускають з літака МіГ-31. Він має твердопаливний двигун, працює той двигун твердопаливний, до 100 секунд. І далі він летить як камінчик по балістичній траєкторії, на самому кінечному етапі він може трошки за счет аеродинамічної поверхності підрулювати, дуже-дуже трошки. Ми його збиваємо. І не дивлячись на те, що він летить там 7-8 швидкостей звука на висоті 40 км, при вході в щільні шари атмосфери нижче 20 км, той самий кінжал має 2,5-3, ніколи не вище 3 швидкостей звука. А от циркон, він не летить як камінчик, він має прямоточний гіперзвуковий двигун, який працює на всьому етапі польоту. Це новий крок до високоякісних, до справжніх гіперзвукових ракет. Чесно кажучи, циркон – це радянська розробка, шановні, в 1980-ті роки в місті Реутові Московської області було створене НПО «Машинобудування», і там вони 40 років вже роблять цей циркон. Випробування почались в 2000 році, випробування йшли дуже і невдало, і вони фактично не завершені до сьогодні випробовування. Взагалі-то це протикорабельна ракета, «Циркон» – це протикорабельна ракета корабельного базування.
І от на сьогодні вже вони обладали два судна військових і один атомний підводний човен під ракети «Циркон». Але ці три судна, вони знаходяться на Північному флоті, вони до нас ніякого відношення не мають, вони не достають по дальності. Всі пуски «Циркона» по Україні йдуть з Криму. Це або мобільна пускова установка з берегового комплексу «Бастіон», то, що «Онікси» запускає. І росіяни так зразу робили, щоб «Бастіон» міг запускати і «Онікси». Або ще є у них об'єкт «Сотка». Це підземне приміщення, звідки піднімається доверху ракета. Ракети дві штуки, і вони запускаються, потім воно знову ховається. Більше їм нема з чого запускати. Під час роботи над «Цирконом» відбулося велике відставання в часі і по тактико-технічним характеристикам. Техзавдання на розробку цього «Циркона» не було виконано і близько. І саме тому розробники «Циркона» сидять в тюрмі, шановні, точно так, як сидять розробники «Кинжал». Ось вам, шановні, оцінка, реальна оцінка, як вище керівництво Росії оцінює роботу цих конструкторів. Всіх посадило в тюрму, бо дуже низька ефективність, буквально недостатня ефективність для того, щоб якийсь вплив на перебіг військових дій робити. І крім того, Patriot PAC-3, зроблений в 90-ті роки, 30 років тому, прекрасно збиває ці всі. Ознайомимось з тактико-технічними даними «Циркона». «Циркон» – це умовно маневруюча гіперзвукова крилата ракета з прямоточним гіперзвуковим реактивним двигуном. Отак вона гарно називається. Система керування в неї інерційна, і плюс росіяни заявляють активна радіолокаційна головка самонаведення з радіолокатором. І тут я скажу, що або велика брехня, або щось не так. Справа в тому, що активна радіолокаційна головка на такій ракеті стояти не може. В низьких шарах атмосфери, на висотах нижче 20 кілометрів, коли, власне кажучи, буде потрібна ця головка самонаведення активна, крилата ракета летить в хмарі плазми, в вогню, вогонь горить. І тому екранування відбувається. Поставити туди радіолокатор, запустить він той зондуючий імпульс. Скільки там? 5% або 10% енергії пройде через ту плазму. Відіб'ється, вернеться ехосигнал, він слабенький, він взагалі не пройде до прийомного устройства. Так що це або велика брехня, або просто якісь понти нерозумні. Не може вона так працювати. Радіолокатор на гіперзвуковій ракеті стояти не може. Ще росіяни кажуть, що вони будуть робити GPS-коригування польоту ракети. Десь на великих висотах, на початковому етапі польоту, може і можна. Але як тільки вона спуститься до висот нижче 20 кілометрів, буде та сама плазма, і вона заекранує всі сигнали GPS. Всі радіосигнали на таку ракету, огорнуту плазмою, не проходять. В результаті «Циркон» має дуже низьку точність. А їх робили як протикорабельні ракети, шановні. А корабель, він же ж невеликий. Повинна бути висока точність. Далі, боєголовка. Боєголовка повинна мати масу по техзавданню 300 кг і забезпечувати дальність 1000 км польоту. Реально, розробники «Циркона» цього не зробили. Зараз в них стоїть боєголовка трошки більше 100 кг і вибухівки самої 40 кг. Тому що вони не можуть забезпечити дальність. От таку малесеньку боєголовку з 40 кілограмами вибухівки вони ще можуть поволочити на 1000 кілометрів. А якщо вони ставили 300 кілограм боєголовку, то ракета ніяк не могла летіти далі 400 кілометрів. Шановні, це курам насміх. Або дальність мала, або боєголовка ніяка. Власне кажучи, за це і пішли в тюрму розробники «Циркона», так як пішли розробники «Кинжала». Тому що ракета дуже дорога.
один циркон коштує в 2 рази, в 10 разів дорожче від кинжала. А точність ніяка, ефективність сумнівна, і невідомо, чи буде ще з тої ракети толк. Запускається ця ракета шляхом мінометного старту. Це мінометний старт, це сучасний спосіб запуску ракет. Створюється тиск знизу на ракету, вона викидається з пускової на висоту до 50 метрів, там включається твердопаливний прискорювач, який розганяє до надзвукової швидкості. Потім включаються включається прямоточний реактивний двигун, який розганяє її, ну, по техзавданню до 9 швидкостей звуку, а реально вона навіть на великій висоті не може розвинути більш ніж 5-8 швидкостей звуку. Ну, ми вже знаємо, що коли вона летить по низькій траєкторії, хоча двигун працює весь час, на відміну від Іскандера, вона має швидкість менше одної швидкості звуку, десь на рівні 900 км в час. А коли вона летить по високій траєкторії, то при вході в щільні слої шари атмосфери, в неї швидкість падає до 3-3,5 швидкостей звука. Це вже перевірено нашими зенітчиками, ракетчиками. Паливо у неї нове синтетичне, називається децилін, хімічна формула C10H16. Це синтетичне, високоенергетичне, отруйне і дуже швидкого горіння паливо. Створене воно для роботи в прямоточних гіперзвукових реактивних двигунах в умовах надзвукового горіння. Ну, дуже швидко воно має згорати, тому що час знаходження цієї суміші в двигуні дуже маленький. Число запусків. Росіяни показують, що запусків було зроблено 9 штук. Ну, ми знаємо, що по Україні було зроблено 5 штук, 1 плюс 2 по Києву і ще 2 на сході України були. Ну, на сході України теж дуже неточні. 2 рази попали десь в приватний сектор, там якісь сараї розвалили. Дуже низька ефективність. Що сказати? Що ніяке зовнішнє коригування польоту неможливе, тому що вона летить в хмарі плазми. Ніякі активні радіолокаційні головки самонаведення або ніякі GPS-коригування не підходять. І вирішити це питання не можуть ніяк. 60 років останніх космонавти, переповернені з орбіти, летять в хмарі плазми, в них обгорають антени, в них екранується радіозв'язок, вони на кінцевому етапі посадки летять без радіозв'язку. Тому що це питання неможливо вирішити до сьогодні. І бачимо, що циркон по ціні в 10 разів дорожчий за кинжала, а ефективність може навіть і нижча, ніж у Іскандера. От безумовно треба розуміти, що підльотний час циркона менший. Вона летить з Криму, і це 3-4 хвилини максимум вона летить. І виявити її можна тільки тоді, коли вона вже летить, радіолокатори наші побачать. На відміну від кинжалів, тому що старти Міг-31 десь там в Росії, вони відсліджуються, як тільки Міг-31 з ракетами піднімається в повітря, в нас оголошується повітряна тривога. Тобто в нас є час повідомити людям. А тут дуже час обмежений. Тому дуже всіх прошу не нехтувати сигналами повітряної тривоги і повертатись, заходити в бомбосховище. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в приваті в Монобанку. Прошу заходити в наш Патреон, використовувати кнопку «Спонсорство». На цьому вам всім дякую. До побачення.